Налаштування газобалонного обладнання два покоління Томасетто на інжекторі. Гвинт холостого ходу закручуємо до упору і викручуємо на 5 обертів. Гвинт чутливості також закручуємо до упору і відкрутити на 2-3 оберта. Гвинт дозатора, жадібності, потрібно викрутити максимум. Регулювання. Гвинт холостого ходу потроху закручуємо, доки двигун не почне глохнути, після чого викручуємо його на 0,5 оберта. Гвинт чутливості викручуємо, поки двигун не почне глохнути, а потім закручуємо його на 2 обороти. Починаємо закручувати гвинт дозатора, жадібності, потихеньку підгазовуючи до 3000 обертів, доки двигун не стане задихатися, а реакція на педаль газу сповільниться, після чого викручуємо на 1 оберт. У процесі експлуатації гвинт жадібності можна ще трохи підрегулювати, щоб досягти оптимального зниження споживання газу. Що стосується того, коли настав час налаштовувати газобалонне обладнання Томасетто, то це виникнення наступних симптомів. Робота двигуна на холостому ходу відрізняється невпевненістю. Мотор погано набирає обертів і повільно розганяється, просідання потужності. Витрати газу значно підвищилися, наприклад, на 100 км з 10 літрів він зріс до 15. Щоб зрозуміти, чи правильно здійснено налаштування, можна скористатися такими методами. Зробити вимір CO2 у вихлопі, нормою вважається 0,35-0,45%. Провести вимірювання витрати палива перед регулюванням і порівняти з показання витрати після. Якщо перевитрата знизилася і стала близькою до норми, отже, усе зроблено правильно.